від 170 до 255 гривень такий штраф загрожує людині без маски в громадських місцях та транспорті з 21 листопада. Щодо їх ефективності, думки закарпатців неоднозначні. Правильно, а іначе б, може би, і такий, такого проценту не було, якби люди дотримувалися скрізь. Водії обов'язково, як хтось заходить без маски, але дуже рідко хто заходить без неї, так що все в порядку. Я от вже скільки на дачу їжу, все, проблем немає. Всі заходять в масках. Не виганяють, роблять зауваження, але в кожного є маска. Як не в кишені, то в сумці. Такі традиції ухилення від каральних органів, що це має бути просто пропаганда носіння масок, і це має бути усвідомлені дії. Штрафи не дуже допоможуть, ні. У маршруні не пускають. Без рукавичок, так, а без цього. Без маски не пускають. Обов'язково треба, іначе ми не позбудемося коронавіруса. Штраф допоможе. Мені здається, це єдине, що наших людей навчить їх носити все ж таки. Будуть мати стимул носити їх, бо буде штраф. Спочатку зауваження, в разі відмови штраф. Так діють правоохоронці, перевіряючи громадські місця та транспорт в населених пунктах. Наразі поліцейські мають можливість складати, тобто виносити постанови вже на місці. І відповідно громадяни мають можливість оплатити штраф одразу також на місці. Таких порушників на сьогодні від суботи виявлено вже понад 50. Поліцейські надалі працюють. Карантин вихідного дня – ще одна жорстка норма, що набрала чинності з 14 числа і діятиме до 30 листопада. Так, з півночі суботи до півночі понеділка мають бути зачинені всі заклади, крім продуктових магазинів, супермаркетів, аптек і заправок. Ресторани і кафе на вихідних працюють у режимі на виніс. На виніс, то да, треба би трошки поостерігатися друг від друга. Таке, як кажуть, соблюдати і дистанцію, і все це. Як кажуть, запобіжний захід для охорони здоров'я. Кафе-магазини є на це повсякденні такі дні, робочі, такі всякі. А так отдохнути є, куди піти. Може, у когось фінанси не дозволяють на штрафи, на таке. Але хай трошечки люди привчаються до порядку. Можна провести час з сім'єю, можна провести час з дитиною, з дружиною, тому непогано, я вважаю. Ну, вдома сиджу, так, коли лощам щось купити, там хліб, сигарети таке ділаю. На мінімальний штраф – добре. За минулі вихідні 75 рейдових груп за участі поліціянтів, медиків, представників місцевих органів самоврядування, Держпродспоживслужби перевіряли об'єкти підприємництва у різних куточках краю. Перевірено понад 580 суб'єктів господарювання. Було виявлено 80 порушень на території всієї області і, відповідно, на осіб було складено адміністративні протоколи за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто ця стаття передбачає порушення карантину людей. Від 17 до 34 тисяч гривень такий розмір штрафів загрожує порушникам, а посадовим особам від 34 тисяч і вище.